Струс мозку, розбита голова і забої. Зранку на вулиці Бориса Котова сталося ДТП за участю іномарки та пішоходів. Водій збив людей просто на зебрі. Перехожі відразу ж викликали бригаду швидкої і наряд поліції. З місця аварії обох постраждалих з травмами різного ступеня тяжкості забрали медики. У деталях події розбираються правоохоронці.